Всім привіт! Сьогодні хочу затестувати Halo 3 під H7 лампу. Я давно чув про такі лінзи, тобто бюджетний варіант, можна взяти бюджетні лампочки H7 і вставити в цю лінзу. І тобто у нас виходить довговічна лінза біксенонова. Також плюси, що можна більш дешеві лампи світлодіодні вставити в ці лампи, в цю лінзу. І подивимось, що буде. Але в мене світлодіодних ламп немає. Є ксенончик. Зараз подивимось, що воно світить. Ось такі лінзи. Взяв циклоновську, хоча я так думаю, що вони всі там похожі. Ось так вона виглядає. Під H7. Лампи встав H7 4300 зараз. Звичайна Halo 3 з широкою шторкою. Звичайне світло. І на стіні якби ось так виглядає дальнє світло у нас. Класичний такий трикутник. Ось так виглядає у нас ближнє світло. У нас тут є проріз, це для зустрічних машин, щоб не сліпити. Сразу скажу, що лампи тут не підгибаються, тобто H7 лампа, це тільки або щось підкладувати потрібно, якщо потрібно якийсь фокус яскравіший зробити. Наприклад, ось бачите, ближнє світло, якщо трошки лампу вниз нахиляю, то воно трошки стає яскравіше, але тут дуже сильно не розгуляєшся, так скажемо. Так, давайте візьму люксметр і подивимось, що у нас видає в ближньому світлі. Звичайний блок розжигу, Xiaomi Ultra, як звичайно, там вони непогано розпалюють. Відстань до стіни, як звичайно, там 3 з копійками метра. І ви бачите, просто 3000 люксів навіть немає. Це дуже слабке світло. Я тому переключив на дальнє світло і вирішив подивитись, що ж там в дальньому світлі. Може там в дальньому 11 там, або більше, ніж 2. Але, як оказалось, тут і дальнє світло так собі. Так, пінцетом зафіксував шторку. Так, стедікам у мене просипайся. Так, ось таке дальнє світло. Зараз виставлю його приблизно на центр. Ось так. Так, і що у нас видає Xenon H7 в лінзі Halo 3 під H7? Максимум видає він близько 7000 люксів. На даний момент дані лінзи близько 2700 гривень коштують. Це приблизно $60. Так, плюс-мінус там 55. Таке дальнє світло. Дальнє ще куди не йшло, але ближнє реально дуже слабе. От зараз я включу ще білет-лінзу Infolight A2 Pro, яка у мене тут піде на автомобіль з Hyundai Staria. І подивимось, що в порівнянні з більш дорогим. Тобто, дивіться, тут комплект виходить лінзи десь 55, блок 2,30 і лампи 20. Тобто тут комплект зараз на $100, грубо говоря. А тут лінза світлодіодна $200, комплект. Тобто ми за комплект, за 2 кажемо. Ось зараз я включу цю лінзу і подивимося, як вона світить. Підключив лінзу Infolight A2 Pro, підключив лише 2 чіпа, тобто жовтий провод я не підключав. Як бачите, світло просто шикарне. Ширина у Halo 3 непогана, але яскрава пляма в центрі, м'яко кажучи, не дуже. Тобто от і вся різниця, якби. Світло в 2 рази дорожче, але світить наскільки краще. Тобто по ширині, якщо ми порівнюємо, то по висоті, по вертикалі, то у нас можливо приблизно однаково десь. Ось так у нас від потолка до крестика у нас ширина, ось так у нас біксенонова
Ну, тобто, поясню, це не топова біксенонова лінза. Це, можна сказати, бюджетна ксенонова лінза Hella 3. Плюси у неї: вона має потужне охолодження, як би так сказати, для біксенонової лінзи. Тобто масивний корпус. Ну, як і звичайна Hella, вони ходять дуже довго. Я ще за весь час я не змінив ні одної лінзи Hella 3. От, наприклад, китайську якусь хтось там десь колись поставив, так? Поїздив там 150 тисяч, там 200 і захотів собі там змінити світло. Ну, були випадки, коли, ну, я маю на увазі, коли вигоріло. Був у мене фортюнер, але там, ну, у чоловіка просто потрібно було ще більше світла, чим дає, ну, от ця лінза, наприклад. О, там Coeto Q5 у нього лінзи стояли з філіпсовськими лампами, але все рівно було мало. Це на Toyota Fortuner, там можете подивитись, у мене відео є на каналі. Тобто плюси цієї лінзи – це довговічність, дешевизна ламп відносна, тобто можна лампи і ще дешевші поставити. В принципі, на них можна поставити 50 ваттні блоки, але світло буде, ну, на 30-40% яскравіше, не більше. Тобто, якщо вона видає зараз там 2,5 тисячі люксів, ну, буде вона видавати 4. А це рівень галогена. Тому, ну, сенсу ніякого немає. Тобто, якщо у вас зовсім погане світло, ну, якщо підігнути лампу або якось нахилити, то трошки стає яскравіше. І вчора приїжджав, я для людини знайомої брав ці лінзи на тест. І у нього Sonata, по-моєму, 11-го року. Можливо, ошибаюсь, помиляюсь. І у нього аж 7 LED-лампи там стоять. І декери 45 Вт. І у нього видає щось, ми там на вулиці міряли, близько там 1000 люксів, то ця видавала близько 3. Ну, це ще денне світло трохи було там, це ввечері ми тестували. Тобто, і цікавіше, LED-лампи світять от в цій лінзі. У мене, на жаль, немає зараз LED-ламп аж 7 потужних, щоб перевірити. Ну, постачальника я брав, він мені показував, вставляв сюди якісь 70-ваттні лампи. Ну, в принципі, непогано світить. І декери, які я вчора переставляв з Sonata сюди, дивились, ми порівнювали з Xenon. Тобто є сенс, в принципі, сюди поставити LED-лампи. Вони дадуть ширину, тобто світло буде більш широке. Тобто зараз поясню на стіні. Тобто у нас зараз світло світить ось так, яскраво, то на LED-лампах воно буде трошки ширше світити, от по краям отут. Тобто світла буде більше от в такому проміжку. Тобто зараз у нас Xenon, він ось тут, хоча цієї ширини, в принципі, вже достатньо. Але з LED-ами яскравість отут, от в цих зонах, буде більше. То фокусування цієї лінзи якесь не дуже ідеальне. Тобто, дивіться, от я виставив на крестик, у нас вся яскравість вища. Тобто тут потрібно трошки лампу нахилити вниз, і можливо тут якісь 4-5 тисяч люксів вижати з цієї лінзи можна. Тобто вся яскравість у нас тут вище світлотіньової границі. Тобто у нас тут заточено під дальнє світло. Ну, ось такий обзор на ці лінзи. Думайте, я все розповів. Тобто, кому цікаво було подивитися, як світять Hella 3 під H7, це ще, мабуть, рік назад обіцяв вам зробити такий тест. Ну, ось так воно світить. Ну, тобто, на LED-лампах, можливо, вона там 4000 і видасть. Я, наприклад, не бачу сенсу підкопити гроші і вже поставити який-небудь бюджетний білет там за $150, наприклад, чим от Xenon там за 100. Тобто буде вже цікавіше світити, там 5-6 тисяч люксів, можна ті ж лінзи, там Full Light є, в мене теж тести на каналі. В принципі, непогані лінзи. Трошки не така ідеальна рівномірність, але по яскравості вони непогано світять. Так, ну на цьому все. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Слава Україні! Всім пока!